Поки я захоплююсь красою по праву руку, я захоплююсь ще більше красою по ліву руку, тому що ви тільки гляньте, до нас завітало троє гостей таких красивих дівчат, і я радо буду вам їх представляти. Отже, Марина Костюк, Project Manager B2U Sport. Доброго ранку. Доброго ранку. Юлія Васильєв, менеджер по роботі з клієнтами B2U Sport. І також Коритан Богдана, менеджер. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Сьогодні ви завітали до нас не просто так, ви займаєтесь хорошою справою. І у Франківську, наскільки ми знаємо, буде організований спортивний квест. Що це таке? Хто придумав? Звідки ідея? Давайте розповідайте. Давайте я почну. У нас команда B2U Sport. Основний напрямок – це спортивний. Тобто наша взагалі головна мета нашого проєкту – це залучити максимально і популяризувати спорт на рівні міста, серед молоді і так далі. Тобто здоровий спосіб життя, правильне харчування і спорт. Ми займаємося спортивними подіями і наразі в нас 19 жовтня буде спортивно-інтелектуальний квест пішохідний на рівні міста. І це є благодійна акція. Юль? Юлі, скажи. Так, у нас буде благодійна акція. Ми даємо кошти благодійній організації «Просвіта душі і серця». Кошти від вилучених квитків, які купляють люди на цей квест, будуть повністю передані в цю благодійну організацію. А вже благодійна організація буде вирішувати, куди розпоряджатись правильно так, цими коштами, що більше наразі потрібно, куди зараз потрібно більше вкласти грошей. Чому взагалі полягає суть квесту? Суть квесту – це є пішохідний командний квест, назва його City Team Quest. Значить, люди об'єднуються в команди по 5 осіб і виконують різні завдання по локаціях міста. Тобто, пересуваючись, у них складений маршрут, декілька маршрутів, в кожній команді закріплений якийсь маршрут. От, і вони, суть в тому, що прибігають на якусь локацію, виконують завдання, вишукують, це можуть бути якісь загадки, якісь спортивні змагання між командою. От, таким чином отримують бали, тобто це все буде фіксуватися в балах, здогадується про наступну локацію і біжать на наступну. Так, відповідно, таким чином буде відбуватися квест. Кожна команда має якийсь рівень складності особливий чи для всіх однакові умови? У нас для всіх однакові умови. Єдине, що у нас буде три різних напрямки, так як команд буде багато і щоб вони особливо між собою не пересікались, але умови для всіх однакові. Вік? От, який? Власне, мене теж запитання, чи вікові обмеження? В нас вікові обмеження 16+, тобто це може бути як і молодь, підлітки, так само і більш старші люди, і навіть дорослі, тобто можна навіть приймати участь сім'ями, командою друзів, колективом робочим, тобто це такий як напрямок тімбілдингу. От. І так само підлітки, університети теж долучаються до нас приймати участь. Люди золотого віку і молодь не сидіть вдома, обов'язково йдіть на таку подію і беріть участь. Це хороша альтернатива спортзалу, я впевнений, тому що і квест прийдете, і мізки включите, і тіло своє збадьорите. А власне, чому от на тему спорту давайте поговоримо? Чому саме спорт в Івано-Франківську? Ви думаєте, це проблема зараз, чи це навпаки наразі, якраз те, що розвивається? Наразі в нашому місці це є невеликою проблемою, тому що особливо немає цікавих спортивних заходів, де би молодь, підлітки могли би брати участь. А це цікаво, по-перше. Це допомагає розвивати їм своє здоров'я, свої фізичні навички, плюс вони отримують гарні призи. Ага. Так, в кінці всіх наших фінішерів будуть чекати призи від партнерів і, звичайно, що трьох основних команд, які наберуть найвищі бали, будуть очікувати ще додаткові цікаві призи, які ми наразі не будемо озвучувати, тому приходьте на квести самі. Сьогодні ви зрозуміли, у нас ефір інтриг. До речі, ще основною інтригою ми відвідуємо від дівчат. Не перемикайтесь, тому що ви маєте в кінці побачити, чи станцює Ілона Вальс. Ілоночка із Сергійчиком. Так, ви маєте це побачити. Повертаємось до вас. У мене є запитання. Можна про наповнення квесту? Мені цікаво, ви самі вигадуєте ось ці загадки, ребуси, чи берете десь готові з інтернету? То, можливо, вам хтось допомагає. Це дуже цікава історія, бо на початку ми збиралися партнеритися з квест-кімнатою, щоб вони нам розробляли квест, але в нас трішечки не підійшов формат, ми хотіли зробити, у нас було своє бачення цього квесту, тобто, щоб це не було в телефоні, бо в наш вік і так дуже багато людей, молоді, всі в телефонах, і цей квест так само має ціль трішечки відірвати від соціального життя і перенести в таку реальність, тому всі завдання будуть паперові, тобто люди будуть отримувати конверти, все це буде в руках, тобто це набагато цікавіше. По самих завданнях, то це, в принципі,
Дуже багато зараз локацій, партнери так само долучаються. Десь, може, там треба, не знаю, якісь там фото-відео зняти, десь треба щось знайти, наприклад, якісь там код, QR-код просканувати, десь треба там якусь спортивну завдання виконати. Тобто все таке дуже буде активне і різноманітне. Усі завдання, в принципі, люди мають розв'язувати самі, чи є такі, що, в принципі, вони зможуть загуглити і знайти в інтернеті? В принципі, можуть, так. Ми даємо таку можливість, так, але... Заберіть всі телефони. Це вже нікого швидше будуть спрацьовувати інтелектуальні здібності. Хтось швидше, можливо, буде знати відповідь так, а хтось буде набирати в Гуглі. Uh-huh. Але мені здається, що навіть коли буде набирати в Гуглі, в принципі, потім запам'ятає, так? Тому так, що за Гуглі він запам'ятає. В будь-якому випадку завдання оцінюються в балах, тому на швидкість це ніяк не впливає, так що вони можуть собі... Як бути учасникам, які не з Івано-Франківська і не знають місцевості? Ну, тут все дуже просто, бо локації ми підбирали такі, що самі відомі. Тобто, так, не треба десь на Каскад їхати, щось виконувати, або на БАМ. Та. Тому, в принципі, я думаю, і так само в нас є Google Maps, якщо в разі чого, то можна скористатися без проблем. Богдана менеджер, працює, я так розумію, з клієнтами. Важко взагалі зараз тут реєструвати всіх учасників? Бувають якісь такі кадри особливі, наприклад, там пише, слухайте, я там хочу по знижці, чи ще якось, я по блату йду. А я хочу змінити там умови. Наприклад, мені це не подобається. Ну, робота з людьми – це завжди важко, тому що люди різні. Але з людьми вже, коли розговорюєшся і розказуєш їм, чому суть, і їм це цікаво, то йдете на контакт і на компроміс. Тому з ними легко домовитись і пояснити, що в нас буде відбуватися це так, то і в такій годині. Тому постарайтеся прийти вчасно. Каже, а там я лише одна, хочу, щоб ви зі мені зібрали команду, без проблем. Бо багато таких людей, які реєструються по двоє, один, троє, тому ми їм доскладаємо команду, і без проблем вони вже познайомляться на самому квесті. Це цікавіше. Альтернатива знайти нових друзів, нові знайомства. А команди ви як формуєте? За віком? Команди у нас... Чоловіки, дівчата? Деякі у нас реєструються одразу командами по 5 людей, деякі реєструються, наприклад, одна людина, і ми вже якось приблизно їх по віку. Так, по віку, але щоб в команді були і жінки, і чоловіки. Тобто це ніяк там не розділяється. Сьогодні в нас був письменник, і ми говорили про обкладинку, що завжди важливо, яка буде обкладинка, і я дивлюсь на вас і розумію, що у вас хороша обкладинка. Ви берете одразу рекламою своєї зовнішності. Як взагалі знайшлись і трапили в одну команду? І взагалі ідея створення власне такого квесту чия була? Всіх, чи це хтось отак один сидів, дівчата, слухайте, в мене є ідея. Ну, у нас спочатку був захід, у нас була лекція про спортивну. Саме перший наш захід, коли ми тільки стартували. Лекція з трьома лекторами, так, і згодом ми хотіли щось зробити для міста таке вау, що не було раніше. В принципі, спортивно-пішохідного квесту, такого масового, у нас не було. І ми вирішили, давайте, насправді, ця ідея вже давно в наших головах, і ми дуже давно і довго її розробляли. Так. І ось нарешті 19 жовтня вона відбудеться. Що найважчого було в цьому процесі організування? Так, що найважче було організовувати? Все. Насправді, це дуже це насправді дуже така масштабна подія, тому тут трохи нам було складно, всі працювали, бо того, що тут питання йде не тільки там залучення великої кількості людей, а так само і робота з партнерами, і локація, тобто і саму всю локацію, апаратуру, все це підготувати, тобто ці всі моменти організаційні, то вони дійсно тут є, і це набагато складніше, ніж робити якусь подію, наприклад, там просто в конференц-залі з запрошеними спікерами. Тому тут так, у нас підготовка була десь близько 2 місяців. От, інтенсивної такої роботи, і в принципі наразі. Плюс реклама, треба було пояснити людям, що таке квест, тому що багато людей, а що це таке, а як це відбувається, а як це ми... Тому ми дуже довго ще думали, як це донести людям, що саме таке квест. Івона, зараз інтрига буде, я тебе запитую. Така і барабанна дріб. Ми сняли відео. В рекламі знімався я. Так і є. Питайся. Ой. Забула. Я тебе так спонтеличу, що ти забула. Ще таке питання, дівчатка. Ви, йдучи до нас на ефір, прийшли всі троє однаково діти. Скажи, будь ласка. Ми не домовлялись. Тепер я розумію, звідки виникає ідея. Я тобі сьогодні говорила про думки в космос. Для чого тут думати і питатися про ідею? Коли багато з людьми проводиш часу, то вже думки синхронізуються. І вже якось так вийшло, просто співпало, що ми так навіть дуже схожі вдягнуті. І тут я зрозумів, що ідея створення власне такого проекту була дуже легко, тому що всі прийшли такі, всі троє. Є ідея. Всі в один голос квест. Люди взагалі охоче походжуються на участь?
Так, ну вони ж самі реєструються, у нас люди самі реєструються в наших соцмережах. Єдине, що дуже багато питань виникає, що саме деякі люди хочуть знати одразу, які завдання будуть. Щоб знати, до чого себе готувати. Але хоч ви підказати, там, в якому напрямі їм потрібно хоча б орієнтуватися? Трішечки, але самі завдання не розкриваємо. Тобто ми просто кажемо, те, що ми тут, в принципі, озвучили, це те саме ми людям говоримо. Так, єдине, що щоб люди деякі лякаються, що це спортивний квест, що їм зараз прийдеться бігти крос, віджиматись 100 раз. Ні, цього в нас немає. Ми розуміємо і оцінюємо можливості людей, тому що у всіх людей є різні можливості. Я тебе теж. Франкові, не звертайте увагу. В мене питання було, і ти мене бачиш, що ти виглядів зливий, подивися на тебе, красунь. Скажіть ще мені, будь ласка, де мої питання пропали з голови? Не забув, так? Так, от реально вибило мене. Але не суть в тому. Так, бітую спорт. От, мав спитати, цей квест відбувається у Франківську вперше? Так. Так. А ви як от розглядали той варіант, що люди не зареєструються на нього і він не відбудеться? І доведеться вам самим брати участь, щоб привернути увагу? Ні, наразі такого варіанту не розглядали. В принципі, ну то ми завжди налаштовані на успіх, та і в принципі робимо правильні дії для того, щоб залучити людей. Але все-таки ми би хотіли, можливо, повторити такий квест, якщо людям сподобається. Ну я думаю, що він в будь-якому випадку сподобається. То повторити його десь весною або влітку, зробити ще більш масштабним, тобто ще більше людей залучити. І тоді навіть вже на основі цього квесту проведеного люди будуть розуміти, що це таке, і відповідно будуть зацікавлені, щоб прийти. Більше буде охоплення. Зворотнє запитання. Ви не боїтеся, що буде надто багато людей, надто багато на вам навпаки, це тільки в плюс. Ви говорили про ще про лекції, про лекторії. Чи будуть створюватися, якщо буде такий захід навесні, чи буде створюватися, наприклад, якась лекція на тему власне спортивного квесту Івано-Франківську, щоб люди могли детальніше дізнатися там? Ну ми насправді про це ще не думали. Дуже гарна ідея, Сергій, дякую. Беріть в команду. Але насправді це гарна ідея. Можна було б зробити, можливо, не настільки прямо, що таке квест, а якусь спортивну подію і там трішечки розказати про цей наш квест. От, власне, ви заговорили про спортивну подію, я розумію, що ви не сидите на місці, і спортивний квест – це не є зараз там найголовніше завдання, це є просто те, що ви маєте виконати мета до якоїсь реалізації цієї, щоб ви про вас почули. Так, які ще є проекти, можливо, про які ви замовчуєте, але може відкрити завісу? Ми робимо так само події, організацію подій під ключ, тобто якщо, наприклад, до нас звертаються якісь, це можуть бути масажисти, можуть бути якісь спортивні зали, там танцювальні, тобто будь-що, що пов'язане зі спортивним харчуванням, спортом і здоровим способом життя, то ми так само їм під замовлення організовуємо подію, тобто виступаємо як повністю організатор. Наразі в нас є подія на наступний тиждень зразу, це день відкритих дверей у центрі, оздоровчому центрі, тобто люди з різними болями там в спині, в шиї можуть звернутися за безкоштовною консультацією до спеціалістів. Ага. І ми цю подію так само організовуємо. І реабілітолог буде допомагати їм в вирішенні їхніх питань. Ми вилікуємо твій сколіоз. Так, можете приходити близько. У мене ще запитання. Ти мене знову збиваєш, любиш мене збивати, так? У мене таке запитання. Взагалі, проєкт сам, так? Не проєкт, а квест. Це така масштабна подія. Вас всього-навсього троє, а роботи, я бачу, що дуже багато. Нас ще двоє. У нас команді всього п'ятеро. Диванчик просто маленький, тому треба було приходити в трьох. У нас в команді п'ятеро людей, у кожного є свої завдання, кожен їх вирішує. І ми збираємося і, в принципі, відчитуємося один одному за якусь певну, що ми зробили, та пророблену роботу. А Богданка у нас так само відповідає за волонтерів, бо на такий масштабний захід ми в п'ятьох точно не впораємось, тому залучаємо волонтерів. Богданка, розкажи трішки. Так, ми шукаємо волонтерів, нам потрібні. Волонтери. Ти знаєш, що я взагалі заслужений волонтер Івано-Франківська. Я теж дуже люблю цю справу. Теж дуже люблю цю справу, волонтерство, тому що ти можеш бути на заході безкоштовно і побувати. Поїсти. Кому що, розумієте? Кому позмагатися, кому поїсти. Отримати призи якісь, можливо. І отримати досвід, і нові знайомства. Тому ми також запрошуємо волонтерів-фотографів. Кому цікаво попробувати себе в такому заході,
то беріть фотоапарат і 19 жовтня мене ще чекає. Королева Ілона точно там буде. Добре, все пройшло. Ще скажіть, будь ласка, а зараз буде питання над особистого характеру. Не хвилюйтеся, це не про ваше інтимне життя. Просто скажіть, хто чим займається по житті? Я розумію, що це не є основний напрям, напевно, від того спорту. З чим займаєтесь, окрім цього? Я тренер взагалі в тренажерному залі, тому я хотіла поєднати якось не лише тренерстві, хотіла ще якось організовувати, популяризувати спорт в нашому місті. Ось, угу. Далі. Я хореограф, викладаю діткам танці. Ти затанцюєш. Тому спорт також невід'ємна частина мого життя, і це дуже важливо. Я бачу, що дітям зараз треба займатися спортом, танцями, щоб вони були спортивні, рухливі, менше сиділи у гаджетах. От тому я вирішила доєднатися до команди «Вітаю спорт». Так, а я по життю підприємець, я займаюся візовою підтримкою, працевлаштуванням за кордоном. І так само мені просто дуже подобається, це більше як хобі, організація подій. Я вже мала досвід і в інших проєктах до цього, дуже багато років цим займаюся. І, в принципі, що ще хотіла сказати, нас всю команду об'єднює, це взагалі була обов'язкова умова долучення до команди, щоб якесь було відношення до спорту. Бо то, що в нас на початку була людина, яка ну ніяк не займалася, і це було важко, ми не розуміли до одного, тому ми дуже швидко попрощались. А наразі, тобто, всі так, займаються спортом, навіть команда. Просто як хобі, тобто в будь-якому випадку. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що сьогодні завітали. Дякую вам. Ми нагадуємо, що у нас в студії були Марина Кастюк, project manager. Марія Марків. За кадром. Вітаю, засновниця «Вітаю» взагалі цілого. Юлія Васильєв, менеджер по роботі з клієнтами. Та Коритан Богдана, менеджер також по роботі з волонтерами і клієнтами.